середу, 16 березня, відновилися ремонтні роботи на проспекті Волі у Луцьку. Як повідомляє інформаційне агентство «Конкурент», зокрема, ремонтна бригада відновила роботу на проспекті зі сторони Київського майдану. Продовжується ремонт узбіч та тротуарів. Нині на проспекті Волі працює техніка. Разом з тим, рух проспектом не прикритий. Транспорт має можливість рухатися в обидві сторони. Нагадаємо, капітальний ремонт проспекту розпочався ще весною минулого року.